Євангелія Матвія, 5 розділ, з першого вірша, і нижче таке слово. «Увидів народ, он взошел на гору, і когда сел, приступили к нему ученики его. И он, отверши уста свої, учил їх, говоря, «Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны плачущие, ибо они утешатся. Блаженны кроткие, ибо они наследуют землю». Блажені алчущі і жаждущі правди, ібо вони наситяться. Блажені милостиві, ібо вони помиловані будуть. Блажені чисте серце, ані Бога узрять. Блажені миротворці, ібо вони будуть наречені синами Божими. Блажені ізнані за правду, ібо їх є Царство Небесне. Блажені ви, коли будуть поносити вас і гнать, і всячески неправедно злословить за мене. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах. Так гнали и пророков, бывших прежде вас. Брати и сестри, я так уявляю цю картину, коли Христос сів з учнями на цій горі, на горна проповідь, і написано, приступили учні, і він їх став навчати. Ми так само маємо сьогодні добрий час від Господа, і через своє слово Господь нас навчає. Браття, сестри, я думаю, що ми віримо всі, віруючі люди, що дійсно Господь нас навчає, предупреждає. Браття проповідують, бувають обличення, наставлення, і все це да буде к назіданню. Я, звісно, такі слова не хотів би, я думаю, що ви знаєте, браття, сестри, ми хочемо бути в числі тих блажених людей. Я хотів би поговорити трошечки все-таки. Блаженні – це вища міра щастя, щасливий чоловік. Сьогодні, коли спитаєш людину, що ти хотів би мати, каже, я просто хочу бути щасливим. Блажений – то щаслива людина. Я думаю, браття, сестри, при помочі Господні трошки порозсуждати, звернувши увагу нашу дійсно на те, що багато є людей нещасливих, нещасних людей. Ми міряємо часом щастя, це є нормально все в сім'ї, там багатство і так далі. Люди мірять, кажуть, щасливий чоловік. Хорошо йому живеться, друзі, не завжди так буває. Буває багато людей, багатих, але нещасних людей. Вони переживають, вони тривожаться, вони не знають, що буде завтра, поміняється обстановка, гроші пропадуть. І буває, ми подивимося, що вроді щасливий, а то є нещасна людина. Я хотів би, браття і сестри, при помочі Господні так само, при кінці нашого собрання, чого ж так багато нещасних сьогодні людей, коли вроді все є? Люди шукають щастя, люди бажають щастя, особливо на весіллі. Я знаю пісню таку, ми вам желаємо щастя, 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 і дуже багато щастя желають. Откриточки пишуть теж щастя і всього самого лучшого. Але буває, браття і сестри, що коли приходить наше життя, буває, що людина щаслива, а буває, що несе якусь потеру, урон. І буває, трудності переносить, і не завжди буває добре. Як я читав це Слово Боже, що коли будуть поносити, гнати вас. Друзі, але все-таки може людина бути щасливою навіть у всіх обставинах життя. І я так зауважив деякі такі правила основні. Де його знайти, браття, сестри? Де шукати це щастя? І дійсно, яка-то щаслива людина, сама щасливіша людина на землі. Є такий псалом, ми співаємо, що де згода в сімействі, там мир і тишина, щасливі там люди, блажена сторона. Коли мир в сім'ї, згода, любов, повага один до одного, там є старші браття, сестри, дідушка, бабушка, уважають онуки, а діти слухаються батьків, браття, сестри, то в сім'ї щастя. Це велике щастя, це надбання. І, знаєте, ще буває те так само, коли можна згадати, браття, сестри, що є псалом такий, щаслив тот, хто може в старості глибокій спомніть без упроків о весні далекій. Навіть в старості може людина бути щаслива, коли вже немає сили такої, оскудіває розум, немає такої, знаєте, є болезнь багато і так далі, людина може бути щаслива. І я хотів би, браття, сестри, щоб ми порозсуждали над цим і дійсно розсудити таке, знаєте, велике сила того, що ми, сила є щастя, не просто щаслива людина, а відчути це на собі або в собі, в своїй душі, що ти є щасливий і щаслива. Представте собі, браття, сестри, той, який держить
Написано, всю вселену в своїх руках Господь. То є наш Спаситель. І Він, браття, сестри, повеліває сонцю сходити, воно сходить. Місяць зажигається, зорі, галактики. І все кругом, браття, сестри. І Він держить твою і мою долю. І Він пам'ятає, що десь там на Антилопі, чи десь в Цитрус-Хай, чи на Грінбеці живе одна сестра чи брат. І Господь пам'ятає про тебе. Отаку пилинку, браття, сестри. То хіба то не щастя? Це велике щастя і блаженство. Слава Господу. Десь на Україні, на хуторі, десь там далеко живуть, можливо, когось родичі, можливо, ніхто не забуде, там, можливо, хатинка, а в цій хатинці живе душа, яка Господа славить. Це велике щастя і надбання. Той, який тримає мільярди всіх зірок і так планет всіх, браття, сестри. І він дивиться на цю людину і піддержує її, і знає її по імені, підкріпляє її. Це велике щастя. Слава Господу. Кому ми приналежимо, браття, сестри? І як добре, коли ми знаємо, що наше життя, наше дихання, і Господь обращає на нас своє внимання, це велике щастя, слава Господу. Коли виходять замуж чи женяться, щастя теж тримати дитинку на руках. Кажу, щаслива сім'я, Бог дарував сина первенця чи дочечку, вони на руках, мама щаслива, щастя буває. Радується в сім'ї, браття, сестри. І коли немає, часом просять, щоб Господь послав. Але приходить час, можливо, так само буває щаслива, а потім виростає дитинка, хвороба якась приходить, ще що-небудь, і бувають переживання досить сильні. Але я хотів би, браття, сестри, щоб ми запам'ятали деякі такі критерії, або щоб ми запам'ятали, що ми приналежимо тому, де є істинне щастя, то є в нашому Бозі Ісусі Христі. Людина, яка вірить і довіряє життя Богові своєму, вона дійсно щаслива людина на землі. Вона є блажена. Ще одне, браття, сестри, є такий критерій щастя, коли ми маємо ціль в нашому житті. Представте собі людину, яка не має цілі. Живе собі так, як хоче, їде, як, куди хоче, як хоче. Представте, зупиніть людину, десь вона їде тут по тих фрівеях чи де-небудь. Зупиніть, скажи, куди їдеш? Нікуди. Маю машину, собі їду. Бензин заправляю, їду. Тобто людина не має цілі. Я думаю, що таких нема людей, правда? Більшість людина має якусь ціль. Їде десь на роботу, з роботи, там, до родичів, до когось. А я так представляю, людина без цілі. От зупинив, каже, куди їдеш? Нікуди. Хочу собі їду. І їзди собі, поїхав туди-назад. Людина, ми кажемо, без цілі живе. Браття, сестри, для нас, християн, віруючих, завжди повинно бути, щоб мати щастя, щасливе життя, мати ціль впереді. Звісно, молоді хочуть замуж вийти, одружитися. Ще старші хочуть прожити, побачити внуків, правнуків. Написано, род правий, благословіться. Це то є щастя, браття, сестри. Але мати главну ціль в нашому житті, апостол Павло каже, стремлюсь к цілі, почесті вишнього звання. Не просто прожити день, не просто прожити життя своє, а мати ціль в житті своєму. Я стремлюсь цілі. Браття, сестри, як це добре. Почесті вишнього звання. І він мав дерзновення сказати, я віру сохранив, течення совершив, готовиться мені відець правди. Людина віруюча повинна мати ціль, ані стремілість к лучшому, к небесному. Вони мали ціль в своєму житті. І тому Бог називався їх Богом, а вони були його народом. Мати ціль. Яка твоя і моя ціль, брат і сестра, сьогодні главна ціль? Я розумію, треба вивчитися, працювати, треба, щоб мати здоров'ячко, це все треба, забота за дітей і так далі. Но ціль твоя – угодити Господу, бути там з Ним, на небесах, стремлюсь цілі, почитати це кращим, лучшим і мати ціль переді. Ціль моя – Христос. Для мене смерть – то надбання. Жизнь Христос, стремлюсь цілі, поможи нам, Господі, молодшим і старшим мати ціль в своєму житті. Брати і сестри, щаслива та людина, написано, блажен або щасливий той, хто помишляє про Бога. В день бедствия ізбавить його Господь. Он укріпить його на одре болезні. Написано, переміни все ложе його. І тому-то сьогодні повинні ми, браті і сестри, мати таке щастя в нашому серці, коли ми жертвуємо бідним. І оце, коли були пожертвування, де приглашали братів і сестер, там, де є нещастя,
на нашій Україні, то так само, браті і сестри, багато дехто пожертвував. Навіть великі суми. Брат не називав ні фамілії, нічого, каже. Один брат пожертвував таку-то суму, тільки сказав суму. Великі суми навіть дехто пожертвував. Хтось, скільки міг там, теж пожертвували підтримати тих, які в нужді. Браті і сестри, і написано, отпускай хліб твій по водам твоїм, по скільки ти там дів, він возвратиться до тебе. І ми даємо для Господа, чи для бідних, для того, що ми ожидаємо, щоб Господь воздавав для нас, браті і сестри. Но Господь воздає. Це є правда. Написано, хто той, який буває, позичає Господу, той, який дбає про Бога або жертвує, той позичає для Господа. А ви думаєте, браті і сестри, що Бог запізниться з милості своєї? Ніколи. І якщо ти пожертвував ім'я Господнє, положив на це, і ці ж копійка попала ця, і піддержка для цієї вдови або вдовця, або для тієї сиротини. І вона схилить коліна вечором, помолиться, Господи, я отримала, не знаю від кого, але помолиться, браття, сестри, то вона занесе молитву до Бога. Бог почує її цю молитву і благословить тебе, хвала Господу. Коли ми жертвуємо, це є дійсно, ти відчуваєш щастя в душі, що не намарно, ти служиш Господу, ти віддав бідному, блажений будеш, щасливий будеш, говорить Слово Боже, Біблія, коли ми жертвуємо. Є люди скупі, браття, сестри. Є люди навіть серед християн, вони скупі люди. Вони не жертвені. Вони нічого не жертвують, ніколи. Вони кажуть, хіба в нас є бідні люди. Вони дивляться на багатших. І є люди, які, я хотів би, браття, сестри, щоб ми, хто навіть чув, я не знаю вас лично, але я знаю таких людей, які не пожертвують, навіть в собранні долара не положить. Тому що вони мають свої наміри, вони мають свої плани. А Біблія говорить, блажений, хто жертвує, браття, сестри. Блажена та людина щаслива, хто жертвує. Якщо є нужда, я розумію, в більшості християн вони жертвені люди. Вони збираються родинами. Вони знають якесь горе. Вони і церкву виділять, і родина збереться, і допоможуть, браття, сестри. І, можливо, лічно хтось жертвує, що ніхто не знає. Знає Господь, браття, сестри. Написано, хто скупо сіє, той скупо пожне, а хто сіє щедро, той щедро пожне. Давайте будемо, браті і сестри, мати ту ціль, щоб бути щасливими в нашому житті, то теж, то велике щастя, надбання, мати радість в душі, да пожертвувати, віддати. Є люди, які люблять приймати тільки. Слово Боже каже, блажені давать, нежелі приймати. І тому то буде в числі щасливих людей, блажених, якщо будемо жертвувати в ім'я Господнє. Браті і сестри, щастя ще є тоді, коли людина відчуває в серці мир і радість і прощення. Це велике щастя. Коли не прощаєш, якась тяжість на душі, не маєш повного щастя. Коли не можеш простити ближньому своєму. Буває, що навіть собі не можеш простити людина. Буває така, що я наробив? Куди я? Що я? Як я можу собі простити? Брат і сестра. Можеш простити, з помочі Господньої. Прийди до нього, скажи, Господи, зніми цей тягар. Поможи мені, Господи, щоб мені до всіх і всіх прощати, і самому собі навіть простити. Господь поможе тобі, брат і сестра. І ти будеш щаслива чоловік чи щаслива жінка. Брат і сестра повинні прощати. Якщо не будемо прощати, ми навіть не маємо права молитися Отче наш. А так ми кожен ранок чи вечором молимося, прости нас, як ми прощаємо. І це істинне щастя, коли ми прощаємо від щирого серця нашого, браття, сестри. Господь являє свою милість і на душі радість, спокій такий, тому що якщо ми прощаємо, то Господь нас прощає. Слава Господу! Будемо, браття, сестри, цінувати цими общеннями. Отакі общення, які ми маємо, представте собі, що нас далі не буде собраній. Помінятися може обстановка. В східних областях України не можуть збиратися вже, браття, сестри, ніхто не думав. Брати і сестри, ми сидимо спокійно. Давайте будемо підцінувати цим временем общення нашого. Коли ми чуємо Боже Слово, спокійненько співають хори наші, молодіжний, чоловічий, центральний хор, старший хор, молодший хор, дітські хори. У нас є, браті і сестри, я скажу, що це велике щастя бути в Божому домі. Давид каже, що я каже, він одного просив у Господа, прибиватнє, він знав, стремився, це велике щастя, надбання. Рядом біля тебе сестра, браття,
Хорошо, живуть разом. Мир, благополуччя, згода. Ми не голодні, браття і сестри, ми маємо руки, ноги. Сьогодні багато людей є нещасних, не мають де жити, голодних. Стоять на перекрестках, просять кусочка хліба. А можливо, я не знаю ці обставини життя, але є багато бідних людей. Вони ночують десь під мостами, бездолених людей багато. А ти сидиш в Домі Божому сьогодні, слухаєш Божого Слова. Блажене живуще в Домі Господнім, насаждене в Домі Божім. Слава Господу! Це велике щастя, браття, сестри! Це велике блаженство! Господь сьогодні відміряв для нас. Слава Господу! Ми маємо велике щастя на тебе. Цінуй цим общенням. Спіши в собрання, де проповідується чисте Боже Слово. І Господь допоможе тобі. І дійсно буде щаслива. Навіть серед всіх негараздів, які зустрічаються в нашому житті, браття, сестри, через все це, що ми проходимо сьогодні, ми можемо бути щасливими. Людина, яка уповає на Бога, щасливий людина, яка боїться Господа, твердиня Господь, його влече в Дом Божий, його влече до общення з народом Божим. Браття, сестри, це є велике щастя і наше отношення. Тому-то хай Господь нам допоможе, браття, сестри. Говорить, що якщо людина радість і поділиться радістю, то каже двойна радість. Якщо проблема в людини, і вона поділиться, і хтось розділить, то каже половина проблеми. Такі отношення з людьми, браття, сестри, вони допомагають нам. Коли ти почув горе в когось, і ти підійшов, а можливо помолився до Господа, або піддержав, і Господь благословить цю душу, і тебе не оставить, ти будеш щаслива людина. Кажуть, що треба говорити з людиною, і поговорити, якщо ти її бачиш вже, можливо, останній раз. От попробуйте, браття, сестри, пообщатися з сестрою чи з братом, і вже я його більше ніколи не побачу. Що ми будемо говорити? Будемо бажати хорошого, будемо молитися в душі, і ніколи не будемо мати ніякого зла в серці своєму. Це є щастя. Браття, сестри, знати, з ким общаємося, цінувати цим взаємоотношеннями нашими. Брати, сестри, куплені дорогою ціною крові Ісуса Христа, вони є щасливі люди, вони мають ціль, вони мають віру, сестра розказувала. Браття, сестри, багато є людей нещасних, без Бога щастя немає. Ти не може людина бути блажена, яку б суму велику не дав, хоч є багато жертвених, милосердних людей. Я не знаю, як Господь защитує, які допомагають, браття, сестри, але якщо немає віри в живого Бога, то людина буває нещасна, робив добрі діла, жив, можливо, старався жити так, як, личить, можливо, бути добрим в очах людей. Але як добре, коли людина віруюча, має цей дар віри. Господь дарував цей завдаток, і ти щаслива людина. Браття, сестри, оцінимо цим щастям великим, яке створив для нас Господь. І будемо цінувати, і будемо в числі щасливих людей, блажені, щасливі люди, які Бога бояться, які роблять твердиню Господа свого, які дбають про Бога, які прощають, які мирно живуть, щаслива людина, щаслива сім'я, дітки, молодь щаслива. Нехай благословить Господь церкву його. Брат і сестра, який чуєш сьогодні Боже Слово, будь числі щасливих, якщо ти думаєш про себе, що ти вже такий нещасний. Я розумію, я не хочу, щоб ми щось штучно робили. Сьогодні так і, знаєте, буває, говори про себе добре і так далі. Я розумію, бувають положення в людині, коли скорбить душа, переживання. Але в цьому всьому знайди того Господа. Він все-таки допоможе тобі. Він дасть пройти тобі і лучше щось. Знай, що завжди в тих моментах є щось хороше, є добре. Є те, що Господь сказав, я тебе не залишу ніколи. В скорбі я з тобою. В переживаннях, в трудностях. Це велике щастя мати надію на Господа. Уповати на нього. І в дні дав жить нещастя. Коли приходиш, з Господом пройди. Брат і сестра, хай допоможе всім нам Господь. І пройдуть роки, і згадаєш, можливо, проповідь брата, який говорив за цей кафедр. Можливо, є особливі такі моменти, коли касається. Буває, що рік, два, три, пам'ятаєш проповідь, навіть десятки років. Помниш, колись брат проповідував, Слово Боже коснулося, щасливий ти чоловік і жінка. Брат і сестра, нехай допоможе тобі і мені Господь. Цінувати цим щастям, яке дарував нам Господь. Велике щастя, надбання.
шукай його, стремися. Якщо навіть ти десь потірав його, і ти став нещасним, думаєш, Господи, кругом подивився, кругом себе, пам'ятай, що є Господь, і Він веде тебе до вічного щастя. На землі воно проходяще, але буде вічна нагорода. Блажені, коли вас будуть поносити, гнати, велика нагорода на небесах. Тому-то хай допоможе нам Господь, брати і сестри, довольними бути, благочестивими в нашому житті, бути щасливими. А це може бути тільки з Господом. Людина, яка живе для Господа, вона дійсно відчує повноту щастя, вона переживе це щастя. І бути щасливою в усіх обставинах життя, бо з нею Господь. Слава нашому Господу! Хай благословить Господь! Ми схилимо наші коліна і помолимося в кінці собрання. Амінь!